В Івано-Франківську через Станіславську енергетичну компанію мерзнуть учні 15-ї школи. Діти змушені навчатися при температурі 15-18 градусів в окремих класах. У приватному підприємстві нарікають на проблеми з циркуляцією тепла у закладі. Школа, до речі, за місяць-півтора буде переведена на обслуговування теплокомуненерго. Утім, це не привід, аби мерзли дітлахи, кажуть посадовці. Сотня франківських будинків без гарячої води. Причина – прориви у старих мережах. Вирішують проблему місцеві тепловики. Що ж до тепла, то його повністю комунальне підприємство «Теплокомуненерго» подало у всі будинки та заклади Івано-Франківська. Котельні і теплові мережі працюють в штатному режимі. Саме більше є проблем із житловим фондом. Значить, є ряд житлових будинків, які знаходяться в внутрібудинковій системі, знаходяться в аварійно несправному технічному стані. Тому, от, для прикладу, такі як Грушевського 22, Незалежності 36, аварійна практично щодня проводить відновлювальні зварювальні роботи. Також СТЕК досі не може забезпечити нормальної подачі тепла до 15-ї школи. Відтак діти змушені навчатися у приміщеннях із ледь теплими батареями. Представник приватної компанії вказує на об'єктивні обставини. Тобто з тою школою треба розібратися. Колись грів мікрорайон Хоткевича, а в даний час це вийшла крайня точка. Тобто теплоносій подається 600-ю трубою. Франківці не повинні платити за відсутність тепла, кажуть у міській раді. Досі є проблеми зі стояками у житловому фонді. Тож очільник міста доручив тепловикам розібратися із платіжками та здійснити перерахунок оплати за теплопостачання. Не можна нараховувати людям, і тому звертаюся до івано-франківців подавати заяви на управителів, тобто управляючі компанії, чи на саму СТЕК, чи теплокомуненерго, для того, щоб вони складали акт, що не було тепла і не нараховували платіжки.